увазі, які ми познайомились на минулому ведалайфі. Заходь до нас, будеш допомагати нам барабанить. А тебе ми теж знаємо, так що заходь до нас. Твоя пісня ще не скоро, але я думаю, ти придумаєш, що робити. Нашими хлопцями. Вони справилися з своїм
завданням. Ну цей хлопець вам ще покаже. Ми його просто трошки не на ту пісню викликали. А ну давай розкажи, як вас звати? Новіков Тихон! Ура! До речі, хто ви в минулому році, пам'ятає Тихона? Ну нічого, я думаю, після 2018-го VEDALIFE ви його запам'ятаєте. Знайомимося з нашим танцюристом. Сашко. Ну, Сашка ми знаємо давно, він дуже давно ходить до нас на концерти, і не тільки до нас. І на всіх світлинах він завжди є.